Майстер-клас від знаменитості. У Дніпрі з візитом побував легендарний естонський дзюдоїст, дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор та дворазовий срібний призер чемпіонатів світу Індрик Пертельсон. Відзначився спортсмен і в історії дзюдо нашого міста. В 1999 році у складі спортклубу «Тайфу» він виграв срібло Кубка європейських чемпіонів. В цей приїзд видатний чемпіон не тільки поспілкувався зі своїми давніми знайомими, а й провів тренінг для молодих дзюдоїстів. За подіями на татамі Дніпровського спорткомплексу спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Вони не бачилися майже чверть століття. Втім, попри це, зустріч старих друзів-дзюдоїстів вийшла теплою і невимушеною. Здравствуйте, товариш Любов. Як вас звичайно? Кремезний, але надзвичайно доброзичливий та з чарівною посмішкою. Цей двометровий богатир із Естонії – відомий дзюдоїст Індрик Пертельсон. Дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор приїхав до Дніпра провести майстер-клас і поділитися досвідом з молодими спортсменами. Спершу він розказує, а потім на татамі одразу демонструє, як треба виконувати той чи інший технічний прийом. Як, наприклад, цей кидок тай оташі. Дзюдо не просто боротьба, а справжнє мистецтво, де спочатку треба опанувати ази та усі нюанси, а потім постійно вдосконалювати свою майстерність. Ніколи не здаватися – це девіз Індрика Пертельсона. Один із важливих тактик от создателя дзюдо Чигора Гано був, коли толкають – ти тянеш, коли тянуть – ти толкаєш. Або використовуєш направлення, силу суперника. Ну, це таке іскусство, як ви розумієте. Його можна завжди завершенствувати. Тому найголовніше не здаватися. Голова Федерації дзюдо України Михайло Кошляк розповідає, естонський спортсмен залишив яскравий слід і в історії дзюдо Дніпропетровщини. Наприкінці 90-х років він у складі одного зі спортивних клубів завоював срібло Кубку європейських чемпіонів. На жаль, до сьогодні повторити або перевершити цей результат дніпровські дзюдоїсти так і не змогли. Дуже хороший парень, компанійський, веселий, грамотний. Спасибо, что Руслан Мирзалиев, мастер спорта международного класса, организовал нам этот приезд. Спасибо ему большое. Борцы, сообщество, двигайся вперед. Один з тих, хто разом із Пертельсоном увірвався до еліти європейського дзюдо – і дніпрянин Ілля Чімчіурі. Він чемпіон світу із дзюдо серед ветеранів. Дзюдоїст віддав цьому спорту понад чверть століття. Нині разом зі знаменитими колегами передає знання молодому поколінню. Він чоловік, як спортсмен, дійсно дуже сильний і як чоловік дуже спілкуючий. Слава Богу за таких людей, які у нас є спорт, які наголошаються, приїжджають, дітям показувати результати, це буде стимул. 16-річний Крістіан Хохлов у захваті. Каже, майстер-клас від відомих спортсменів – це нові знання і безцінний досвід, що обов'язково стане у нагоді в майбутньому. Как сказал Петерсон, этот прием может пригодиться абсолютно для любого веса. Он сказал, что от этого приема упадут абсолютно любая весовая категория, какая бы ни была, потому что ты убираешь полностью точку опоры соперника и как бы на противодействие его бросаешь. Тренінг був одноденним, проте він став ковтком свіжого повітря для юних дзюдоїстів Дніпра. Кажуть, спілкування із знаменитим спортсменом надасть наснаги і стане поштовхом до нових спортивних звершень. Так само, як і пам'ятне фото з легендою. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».